Ого, воно по цвіту. А чого? Ой, заховалося. Ми. Вони абсолютно не пасують у гам, бо вони схожі на якийсь гуляш. Ранку. А можна, будь ласка, в ліжко? А ви подаєте сніданки в ліжко? У нас такого ще не було. Давайте, подавайте. Ми в ліжку. Мені здається, що для сніданків бракує вам такого столика. Хочуть в ліжку, то нехай собі мають в ліжко. Це вам ще важко. В пластівці і у глеці подається молоко. Її хоча б описі того не було. Це просто